Моє дослідження ґрунтується на аналізі використання унікальних ідентифікаторів науковців, дослідниками навок МАГ. Умовно мою доповідь можна розділити на дві частини. Перша частина буде включати в себе ряд рушійних документів, як на загальному українському рівні, державному, тобто, так і на рівні нашого університету. Друга частина – це буде, ну, власне, сама аналітика використання ідентифікаторів. Отже, стратегія розвитку наукова на 2015-2025 роки включає в себе пункт по сприяти активізації публікаційної активності науковців університету, передусім в авторитетних, міжнародних і на національних виданнях. Ця стратегія на 10 років в себе буде включати вже більшу роль бібліотеки в роботі університету. Ось. Другий у нас – це наказ від 14.03.16 про обов'язкове справедливе архівування співробітниками НАУКМАГ своїх публікацій. От він містить собі вже рекомендацію мати та підтримувати в актуальному стані профіль ОРСІД або ОРКІД, як ми його також називаємо, або та чи другу сторону. Далі положення вчений ради НАУКМАГ від 25.03. про преміювання співробітників наука за публікації, що індексуються в міжнародних науково-метричних базах даних Scopus або Web Science. Так, преміювання вже в нас здійснюється згідно квартального підходу. Відбувається двічі на рік. Ось і їх було вже 6. І ось тут уже серед умов було прописано правильна афіліація. Далі у нас є постанова Кабміну про затвердження порядку та критеріїв надання заклад вищої освіти статусу національного підтвердження чи позбавлення цього статусу. І тут вже є пару пунктів про далкометрію. Ось у нас сьогодні якраз буде дедлайн подачі цих показників. Ми подаємо дві таблиці, одна з яких містить всі нульові профілі у науково-метричній базі даних наших співробітників науково-педагогічного складу. Ось і друга таблиця містить відповідно ці самі публікації. Так, далі у нас наказ про забезпечення представлення науково-педагогічних працівників наука в базі даних нового скола. Наказ Міністерства освіти і науки України про затвердження порядку формування переліку наукових фахових видань України. Тут також потрібно працювати з наукометрикою. Ось і бібліотека взяла на себе такі обов'язки по перевірці наукометричних показників для майбутніх членів рядкової. Тобто, Могилянка випускає 14 наукових журналів, от і відповідно кожен цей журнал має свою рядкову лінію. От і от оці потрібно, наприклад, тут прописано, що потрібно давати не менше 7 вчених, які мають наукові ступінь і мають 3 там 7 публікацій наукометричних базах даних. І от бібліотека займається саме перевіркою цих показників і передачею вже відповідальним за випуск цих журналів. Так. Далі я хочу показати, звідки я буду брати цифри для наступних своїх слайдів. От, для проведення аналізу я обрала тільки науково-педагогічний персонал постійного складу, оскільки семісники укладають договір на працевлаштування з університетом лише на певний період і дуже рідко апелюють на УМАГ. І перейдемо саме до аналітики. Що саме ми робимо по допомозі університету з створенням цих самих ідентифікаторів? Отже, ми проводимо тренінги за 2018 рік, їх у нас було 9. Я постворюю Scopus OSRI, так і по CERCHRI, так і постворюю профілі в Google Академії. Так, ми проводимо консультації особисті і через імейл. Ось за 2017 рік у нас було їх 126 і спілкувалися через імейл з 5 консультацій. Ми допомагаємо коригувати профіль для Scopus OSRI.
ідентифікаторами наших дослідників і оновлюємо її тричі на рік. Так. Ось саме власне аналітика. Постійний склад. От і кількість дослідників, що мають профіль, і, ну, і кількість, відповідно, що не мають. Так, відповідно, Scopus SRID – це ідентифікатор вченого, що автоматично присвоюється кожному, хто має публікацію в наукометричній базі даних Scopus. От, приріст цього ідентифікатора наживий тільки за двох умов. Це нові співробітники, що прийдуть в вашу установу і принесуть з собою профіль і, відповідно, принесуть публікації. І вже допомога вашим співробітникам, от, коли вони напишуть там нову публікацію, от першу нову публікацію, вона проіндексується у відповідній наукометричній базі даних. Так, так. Ось, наприклад, аналітика для факультету природничих наук. На цьому факультеті ми маємо 52 дослідники постійного складу. І ось, наприклад, кафедра лабораторної діагностики біологічних систем. Там є 4 дослідника, і всі 4 мають профіль. А, наприклад, на кафедрі фізичного виховання немає, ну, жодного дослідника з профілем. Так, далі у нас ідентифікатор Researcher ID. Це ідентифікатор автора, що пропонується компанією Clarivate Analytics і допомагає об'єднати публікації, що знаходяться в Web of Science і враховує для них певні наукометричні показники і також дозволяє об'єднати все до публікації, що не індексується цією базою даних, але відповідно ніякі наукометричні показники не будуть враховуватися, тобто індексів, що вам не покажуть. Так, і тут от, у нас вже чому допомагали? Ми допомагали нашим дослідникам створити цей профіль, бо він не створюється автоматично. Там потрібно пройти декілька етапів по його створенню. От. І далі. Профіль в базі даних, безкоштовній спеціалізованій пошуковій базі даних Google Scholar, яка допомагає авторам слідкувати цитування на свої роботи. Профіль у цій базі даних створюється не автоматично, потрібно створювати руками. От, і от саме з робота з цим профілем у наших співробітників у допомозі, консультуванні зайняла найбільше часу. Тому що фактично кожен дослідник науково-педагогічного складу в Могилянці має публікації, от, які індексуються у базі даних Google, і потрібно було тільки створити профіль. Але були такі випадки, що, наприклад, до нас приходив науковець і казав, що от Google Scholar не індексує його праці. Це відбувається через те, що якби, ну, він написав роботи там компанії, але вони не переіндексовані, бо вони знаходяться у вільному доступі. Просто їх потрібно розмістити, наприклад, чи в якомусь, чи, ну, в інституції, наприклад, посадані установи, чи просто розмістити в якісь соціальні мережі для науковців, наприклад, Академія ЕДУ. Ну, так, по Могилянці ми розміщували ці роботи в нашому інституційному репозитарі ЕКМАІР. От, він нам дуже допоміг, тому що всі роботи, ну, 98%, що ми там розмістили роботи наших науковців, всі вони проіндексувалися і потім прив'язалися до, відповідно, до профілю. Так, наступний у нас ідентифікатор – це ОРТОД. Так, це мультидисциплінарний та міжнародний реєстр унікальних ідентифікаторів вчень, що водночас допомагає об'єднати дослідницьку діяльність науковців з їхніми ідентифікаторами. Тобто, якщо ви створите ОРТОД, ви зможете об'єднати в ньому свій профіль як Scopus SRID, так і Researcher ID, і налаштувати автоматичні під'єднання публікацій. Або ж можете якби вручну внести публікації до тих свої, або можете скинути з Google Академії за допомогою BibTeX свої публікації і також підтягнути їх туди. Ось. Так, ось перед вами. Ми почали відслідковувати цей ідентифікатор у 2018 році. Ось уже в березні 2019 року у нас 71 науковець науково-педагогічного складу постійно має заповнений профіль
я маю на увазі під заповненим, тобто в нього приєднані публікації і внесена персональна інформація про науковця. Ось. І загальна динаміка створення ідентифікаторів автора. От, як бачите, найбільше у нас це профіль Google.com, далі у нас тут Scopus SRD, ресерчери, ну і ще так небагато осіб. Так, які завдання ми ставимо перед собою на наступний рік і на теперішній? Ми будемо підтримувати базу даних з цими ідентифікаторами, тому що з неї можна потім буде витягнути показники, які від вас, від бібліотек, буде вимагати навчальна частина. Тобто, наприклад, кількість науково-педагогічних працівників постійного складу, що мають нульовий індекс гірша, наприклад, для бази даних Research Ready або для бази даних Scopus. Потім ми плануємо проводити серію тренінгів по створенню профілю ОРКІД, тому що вони потрібні будуть нашим науковцям, які будуть подаватися в журнали. Оцей ідентифікатор, він є зараз основним. От, і ми будемо допомагати їм по максимуму його ще не тільки створити, а ще й заповнити. Ось, ну, у мене все. Дякую за увагу. Може, у вас є запитання?